влучність, що потрібно мішечком попасти в лунку. Грають до 21 очка. За попадання 3, попасти на поле дерев'яне – 1 очко. Відповідно, яка команда швидше набрала 21, та перемогла. Ну що треба зробити? Присісти, прицілитися і постаратися потрапити в ціль. О! Точно це не про спортивний результат, не про кількість забитих голів, це більше про спілкування, про обмін думками. Закриваємо, наводимо на мішень. І плавно жимаємо пальчиком на спусковий механізм. Найважливіше дивитися в ціль, побачити ціль і вистрілити, не відтягувати, тобто не сумніватися. Це є люди, які не мають певної такої професійної школи, але попри це все, вони намагаються показати оті свої згуртованість, жертовність, максимально докластися до перемоги, і це дає, власне, отей позитив прийняття загального зі сторони. Такі емоції, як сьогодні ми відчули, таких давно не було, бо настільки ми замарилися, вибачте за це вираження, як по-російськи, але реально дуже було важко на вокзалі, і тому це дуже класно, сьогодні було емоції, і ми розвіялись, реально розвіялись, тепер зможемо з новими силами війти до роботи. Бачу, що ми така перша галузь, яка власне, з такою волонтерською ознакою зробили проєкт. І точно перші в Україні маємо бажання, щоб тут у нас на Львівщині відбулися такі волонтерські ігри формату чемпіонату України.